Чорнобиль, Чорнобиль, неньки України, і страхом, і сумом пам'ятає світ і нині. В Івано-Франківську шанували 32-й роковини трагедії на ЧАЕС. Найбільшу техногенну катастрофу у Європі спричинив вибух одного з реакторів Чорнобильської атомної електростанції. Той тривожний день і досі відлунює нестерпним болем у спогадах очевидців та ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Взагалі, я вдячний всім ліквідаторам, всім тим добрим людям, які внесли свою частину праці в ліквідації Чорнобильської катастрофи, чим забезпечили і наше життя. Правда, багато у нас і негативів. Якщо взяти наш пенсійний фонд особливо, то за цей час 2500 ліквідаторів, ті, які вже не можуть ходити, вони повинні були йти в суди, відстоювати свої права. Вітаю всіх, хто зміг прийти сьогодні, особливо побратимів ліквідаторів і також владу, яке все-таки один день на рік, але нас пам'ятає. Дуже прикро, знаєте, хотілося б говорити про щось добре, про дійсності, що цінують тих людей. Але крім сьогоднішнього доброго слова, в діях на протязі цілого року особисто я переконався, не можна ніде дочекатися справедливості. Аварія на ЧАЕС трапилася в ніч на 26 квітня 1986 року. Два теплові вибухи спричинили миттєве руйнування четвертого енергоблоку. Внаслідок аварії в атмосферу було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин. Того ж дня на ліквідацію катастрофи вирушили 11 прикарпатців. Згодом кількість ліквідаторів техногенної катастрофи в Чорнобилі зросла до тисячі людей. Серед відряджених в Чорнобиль були військові, правоохоронці та медики. Нині їх нагородили почесними грамотами. Подяка міського голови вручається Баляну Петру Миколаєвичу. Що не можна тут жити, Чорнобильські дзвони. 1 травня, і це був такий великий подив, відбувалися не тільки в Києві марші, походи, а відбувалися і по районних центрах, і по інших населених пунктах. Ми пам'ятаємо ці тривожні події. Ми пам'ятаємо, що Чорнобиль на довгі-довгі роки змінив території нашої держави. Сьогодні сумна 32-га річниця від тієї страшної катастрофи планетарного масштабу, яка відбулася в Чорнобилі. Тільки завдяки вам, вашим друзям, вашим сім'ям, родинам, ті, які приймали безпосередню участь в ліквідації тієї катастрофи, ми маємо на сьогоднішній день дякувати вам, низько вклонятися і своєю чуйністю, своєю увагою постійною до вас, віддавати вам ту шану, яку ви заслужили. Тих, хто віддав своє життя у протистоянні техногенній катастрофі, вшанували хвилиною мовчання та урочистим покладанням квітів до пам'ятника і мертвим, і живим. Священнослужителі відправили панахиду. І подай, Господи, спочина рабам твоїм, які віддали своє життя, рятуючи світ. Михайло Березень, Віра Лучин, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.